Вже декілька десятків років у парку Чекмана та Шевченка усіх зустрічають химерні споруди скульптора Миколи Мазура. Проте щороку їх стан погіршується. Це не лише псує естетичний вигляд, але й становить небезпеку. Саме тому міська влада виділила кругленьку суму для їх повної реконструкції. Цього року, як і минулого, ми виділили 200 тисяч на поточний ремонт фігур Мазура. Розпочали цього року ми в парку Шевченка і там відремонтували половину з тих фігур, ось приблизно половину, які там є. Чому розпочала Шевченка? Тому що там має зараз ремонтуватися новий дитячий сучасний майданчик, і щоб його потім не пошкодити, ми відремонтували старі фігури Мазура, які там обов'язково мають залишитись. У нас залишились гроші, залишилось 65 тисяч гривень, і ми продовжили ремонт фігур в парку Чекмана. Якщо знайдеться додатковий фінансовий ресурс в жовтні на черговій сесії, то, можливо, ми продовжимо ці роботи ще цього року. 6 скульптур наразі знаходяться на реконструкції і вже скоро повернуться у паркову зону. Проводимо такі роботи, спочатку піскоструємо, проводимо зварювальні роботи, потім ґрунтуємо і фарбуємо. За проханням нашої адміністрації це має зробитися до дня міста нашого. І за проханням адміністрації пам'ять скульптора цього Мазура звернулася наша його дочка з проханням відновити їх так, як вони максимально були приближені до того часу, моменту, як вони були зроблені. Аби дотримуватися первинного вигляду скульптур і в той же час додати їм сучасності, майстри ретельно проводять усі необхідні роботи вже впродовж кількох днів. Зразу піскострується деталі, потім ґрунтується, а потім вже фарбується. Скільки часу потрібно на повністю фарбування однієї фігури? Ну, залежить від розміру, ну, от як от така день треба фарбувати і, ну, ґрунтувати, ну, день треба от така фігура. Проте, за словами місцевих батьків, скульптури є небезпечними та можуть становити загрозу для дітей. Ось ці качелі, хоча це і пам'ятка, ми знаємо визначної людини, але вони настільки небезпечні. Дитина може чи ногу поламати, чи впасти, це метал. Тут дитина звихнула ніжку один раз, ну, через тягнення дуже плакала, ногу поставила. Ось качеля, інший тут стоїть, качеля притискає. Дуже небезпечні ці конструкції. Комунальники ж наголошують, що кошти витрачаються не дарма, і після реконструкції скульптури матимуть не лише естетичний вигляд, але й стануть безпечними для малюків.